Гросмейстери Олександр Зубов, Олександр Бортник, Віталій Сивук та міжнародні майстри Еміль Мірзоєв і Микола Бортник. Ці спортсмени серед кращих шахістів України. Нужно заслужить находиться в этом рейтинге. Потрібно заслужити знаходитися у цьому рейтингу. Шахи у Миколаєві, у Миколаївській області, на підйомі останні 10 років. І саме ці молоді шахісти, про яких я сказав, у рейтингу з'явилися ось в останню п'ятирічку. Тому раніше у нас там міг бути, ну, наприклад, тільки лиш Олександр Зубов. Ну і один час там був міжнародний майстер Андрій Рахмангулов. Київщину, Харківщину та Львівщину у рейтингу представляє більша кількість спортсменів. За словами Дмитра Горощенка, шахи у Миколаєві розвиваються, тому кількість шахістів з нашого міста та області у першій сотні може стати більшою, ніж 5. Прежде всего, это огромный труд всіх. Перш за все, це величезна праця всієї команди миколаївських тренерів, які у середині 90-х, коли відкрився обласний шаховий клуб, провели величезну роботу. Шахами у Миколаєві стали займатися більше дітей, показувати кращі результати. На середину 2000-х років Миколаївська область вигравала майже кожен чемпіонат України у своєму віці. На сьогоднішній день, звичайно, ми на підйомі, тому у нас все більше шансів, щоб у цьому топ-100 знаходилося ще більше миколаївських шахістів. Власне кажучи, заради цього ми працюємо. Ще більше миколаївських шахматистів, собственно говоря, ради этого ми работаем. Микола Бортник грає у шахи 19 років. До чільної сотні потрапив 4 роки тому і протягом цього часу перебуває в ній незмінно. Спортсмен каже, підвищувати позицію йому непросто, бо останнім часом рідко бере участь у турнірах. На даний момент у мене зараз максимальний рейтинг, котрий у мене був за весь час. Більше у мене ще не було. І він змінюється повільно, тому що рідко граю. Безумовно, приємно знаходитись у сотні найсильніших у країні, але цілі трохи вищі. Найближчим часом виконати пару норм міжнародного гросмейстера – це найвище шахове досягнення. Шаховий рейтинг обчислюється на основі успішності виступів спортсменів та оновлюється щомісяця. До кінця місяця залишилося 11 днів. У цей період шахісти спробують збільшити кількість очок, аби покращити свої позиції у рейтингу. Скільки спортсменів з Миколаївщини залишиться в українському топ-100, стане відомо 1 липня. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.